Трускавець, 25 березня, 30-й день російської агресії. Трускавці сонячно, тепло, спокійно. Чуєте, як співають пташки? Новин особливих нема. Хто має бажання, можете в коментарях писати три речі, які перші зробите після закінчення війни, яка закінчиться обов'язково нашою перемогою. Цікаво буде почитати, я думаю, всім нашим глядачам, хто що перше, друге і третє зробить після нашої перемоги. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України, які воюють, які охороняють, які борються. І підтримувати один одного. Слава Україні, слава героям, слава нашим Збройним Силам. Ми переможемо.